7 ми говоримо про перші новини вівторка. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. Двоє українських бійців поранені минулої доби на Донбасі під час бойових дій. Окупанти 10 разів порушили режим припинення вогню. Із гранатометів атакували українські позиції поблизу Вільного, Травневого та Гнутового, а по оборонних укріпленнях неподалік Жолобка та Чермалика били із заборонених калібрів. Неспокійно було і в районі Авдіївки. Звідти репортаж Ірини Баглай. С утра работал снайпер, вот, ну, ближе туда, точнее, к рассвету, работал пулеметчик, их не ПК работал, вот, работал по ближним позициям, работал, ну, прицельно. Такий ранок піхотинці вважають тут мирним. Але на цій дорозі, якою командир веде нас на нульовий рубіж, нещодавно тишу розривали вибухи гранат. Вистріла три було десь. Я йшов цією дорогою, вот, ну, работал гранатометчик, но он работал без ліквідаторів. Олександр пояснює, ця військова хитрість дає змогу дістати далеку ціль за будинками. Якщо викрутити самоліквідатор, то есть вона вже не летить 700 метрів, вона вже летить кілометр, ну, кілометр 100 десь так. Бойовики змінили тактику. Якщо раніше вони намагалися розібрати бетонні будівлі, то тепер зосередилися на окопах. Вдень вони засипають гранатами. Ще зовсім юні, але вже досвідчені бійці за звуком можуть розрізнити, чи прицільний вогонь веде ворог, чи це провокація, і бойовики витягують армійців під постріл снайпера. Останній раз було, коли відпрацювали з ДШК, там тепло було видно за світ. Відпрацювали, тобто, ну, снайпер відпрацював в відповідь в лікарню, правда, вже після того, як відійшли. Та, як виявилось, бойовики не лише змінили тактику, а відступили з переднього краю. Трішки назад відступили, там тепліше, напевно. Тепловізор видно, що у них на передньому краї, де раніше вони якби тусувалися. Взагалі на даний момент не мелькає нічого. А от другу лінію, яку вони відбудували, там, ну, видно, як вони ходять, і взагалі, що вони туди трішки переїхали. Жвавий рух ворожого транспорту піхотинці зафіксували нещодавно і на Ясинувацькій розв'язці. Бойовики просто під час бою покинули свої окопи. Вони просто бросали свої, ну, реально спешки і приїжджали бусики, їх забирали, а вони уїжджали. У бойовиків знову втрати. Троє загиблих, четверо поранених, а Донецьком котиться нова хвиля примусової мобілізації, про що пишуть у соцмережах місцеві жителі. 20 гранат вночі сюди прилетіло. Це крайня позиція, яка дуже близько до них. І, ну, це ризиково виходить стріляти так, щось такого там мінометом, АГСом, там, тому що, ну, можна по своїм попасти. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал Інтер. У Чорному морі напередодні ледь не затонув український буксир «Паралель». Він прямував з Херсона до Скадовська, але потрапив у сильний шторм. Екіпаж звернувся по допомогу до морської пошуково-рятувальної служби. Її працівники вислали на порятунок катери, але раніше за них приспіли два українські судна. Вони урятували 6 членів екіпажу «Паралелі». Пізніше з'ясувалося, що буксир загубив вантаж – баржу з контрабандними сигаретами. Її прибило до берега в районі Чорноморки. В трюмі українські прикордонники знайшли 5 мільйонів пачок цигарок. А в Одесі біля ринку «Привоз» напередодні спалахнув трамвай. Пасажири не на жарт перелякалися, а після евакуації почали знімати пожежу на відео. Вогонь швидко загасили, причиною займання стало коротке замикання через перепад напруги в електромережі та несправність електропроводки. Ніхто не постраждав. У Смілі, що на Черкащині, нарешті розпочався опалювальний сезон. У будинках містян потепліло, але вони знову вийшли на протест. Адже угоди між міською владою і «Нафтогазом» досі не підписані. Чого вимагають люди, розкаже Даніїл Снісар. Уже 2 дні, як у квартирах жителів Сміли, нарешті потеплішало. Але дороги в місті знову перекриті. Скільки стоятимуть, люди не вирішили. Аби було хоч де трохи зігрітися, поряд із трасою активісти встановлюють намет. Причина обурення не нова. «Нафтогаз з владою вимагають, щоб наша смілянська місцева влада взяла борги на місто. Мешканці категорично проти. Шини, прапори і навіть гарячі пиріжки. Міський голова революційні настрої людей підтримує. «Взяли нас в полон, і ми ще за це повинні заплатити вам. То це верх цинізму вже тоді, вибачте, але цього не буде. На коліна Сміла більше не стане. Заявляю всім, передайте, будь ласка, всій Україні».
Опалювальний сезон в Україні розпочався місяць тому, але не у Смілі. Холодні батареї в квартирах, школи на вимушених канікулах, закутані діти в садочках, скасовані операції в лікарні. Усе через борги приватної компанії «Сміла Енергоінвест», яка опалювала місто з 2010-го. Люди справно платили за її послуги, але з «Нафтогазом» компанія не розрахувалася і завинила майже 86 мільйонів гривень. Навесні місцеві чиновники розірвали договіри з приватниками, але борги «Нафтогаз» тепер намагається повісити на місто. Проти власника «Енергоінвесту» відкрито кілька кримінальних проваджень за зрив опалювального сезону у Смілі та привласнення державних коштів. Але судів він постійно уникає. Перенести в зв'язку із тим, що він буде перебувати в відрядженні місті Маріуполь Донецької області. Відстоювати своє право на тепло та справедливість люди планують до останнього. Одного добиваємося, щоб «Енергоінвест» таки ж по справедливості засудили. Є прізвища, є люди, які ці гроші крали. Чому судочинство повинно доказати? Прізвища повинні бути. Доказати, і вони повинні платити, а не ми. Зібратися знову суд має 3 грудня. Даніл Снісар, В'ячеслав Нікіфоров, телеканал «Інтер», Черкаська область. Євросоюз найближчим часом ухвалить нові санкції через незаконні вибори на Донбасі. Це питання напередодні обговорили міністри закордонних справ ЄС. Коли та яких заходів очікувати, розкаже Олена Абрамович. Про те, що вибори на окупованих територіях Донбасу є незаконними та нелегітимними, Євросоюз заявив одразу після їх проведення. Українська сторона неодноразово закликала Брюссель розширити санкції. І міністри, схоже, погодились. Принаймні, верховний представник ЄС Федеріка Могеріні запевнила, буде вжито нових заходів. Ми висловлюємо повну єдність ЄС щодо позиції, яку ми вже оголошували – невизнання так званих виборів, які були проведені 11 листопада на Донбасі, а також наше занепокоєння активністю в Азовському морі, що не лише шкодить українській економіці, а й зачіпає судна під європейськими прапорами. Ми й надалі працюємо над цими питаннями, зокрема щодо впровадження відповідних обмежувальних заходів найближчими тижнями чи днями. Яких саме санкцій очікувати, Могеріні не уточнила. Та дипломати пояснили, до чорного списку будуть додані прізвища осіб, причетних до організації псевдовиборів. Певні країни вже підготували свої пропозиції щодо таких списків. Це ті кроки, які не потребують додаткових дискусій, бо є частиною загальної політики ЄС з невизнання анексії Криму. Говорили про те, як допомогти Україні з реформами та покращити гуманітарну ситуацію на Донбасі. Я думаю, це дуже добре, що в нас знову на порядку денному Україна. Минулого разу це питання розглядалося в березні. Переконаний, ми повинні стежити за процесами в Україні та реформами, на які так чекає населення. Останні дані про страждання мирного населення вздовж лінії розмежування свідчать, що нам потрібно поговорити з Україною про те, чим можна їм зарадити. Важливо також не допустити, щоб цей конфлікт перетворився на заморожений, про який ми потім просто забудемо. Більше українських питань Рада ЄС обговорить уже через місяць. 17 грудня у Брюсселі відбудеться Рада асоціації Україна-ЄС на урядовому рівні. І, можливо, саме тоді буде оголошено про нові імена в санкційних списках. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Угорщина не перешкоджатиме участі України в зустрічі міністрів НАТО, але й надалі блокуватиме засідання комісії Україна-НАТО. Таку заяву під час саміту в Брюсселі зробив очільник угорського зовнішньополітичного відомства Петер Сіярто. Будапешт незадоволений тим, що Київ досі не змінив мовну статтю в освітньому законі і обіцяє протистояти євроатлантичній інтеграції України. А Польща тимчасово повертає контроль на внутрішніх кордонах ЄС. Із 22 листопада до 16 грудня межу з Німеччиною, Литвою, Чехією та Словаччиною можна буде перетнути лише у визначених пунктах. Перевірки проводитимуть також на литовищах і в морських портах. Контроль вибірковий, стосуватиметься лише осіб, які в'їжджатимуть до Польщі. Заходи безпеки в країні посилюють у зв'язку з кліматичним самітом, який відбудеться в Катовіці на початку грудня. Ось такі новини станом на цю годину. Більше розкажемо вже о 8:00. Залишайтеся на «Інтері».